ранку. На годинник у 7:30, тож ми починаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова, і ми починаємо наш ранковий випуск новин. Чергова спроба обрати запобіжний захід Ігорю та Миколі Копійкам, а також підприємцю Вадиму Фолтіну, залишилась для прокурорів невдачею. Всі засідання перенесені з різних причин. Подробиці знає наша Олена Міщенко. На сьогодні троє підозрюваних перебувають на волі, тож до будівлі Заводського районного суду мали прибути добровільно. Одного з них так і не дочекались. Засідання щодо обрання запобіжного заходу Ігорю Копійці оголошено закритим. Поки що відомо, що сам підозрюваний на нього не з'явився. Причина неявки невідома, однак законодавство дозволяє відкласти засідання, тож розгляд перенесли на 24 січня. Наступною слухали справу Вадима Фолтіна. На нього з'явились і підозрюваний, і захисники. Однак до розгляду, по суті, так і не прийшли. Вадим Фолтін зробив заяву про заміну адвоката. Ви кажете замінити. Ви, я так розумію, бажаєте відмовитись від когось? Від кого? Від адвоката, може. Суддя Зінаїда Сухаревич клопотання задовольнила, і адвоката замінили одразу під час засідання. Далі прозвучало клопотання з обох боків про закритий статус процесу. І майже одразу засідання було перенесено. Новому адвокатові потрібен час ознайомитись зі справою. Захисники, від послуг яких Вадим Фолтін відмовився, такою заявою свого вже колишнього підзахисного здивовані. В принципі, це право любого підозрюваного обвиняємого осуществлять заміну адвоката. Але, чесно говоря, ні я, ні адвокат Головко к этому не були готові. Ми не знали об этом вообще. Я навіть не знаю, хто этот адвокат. Ну, как бы, поки прокоментувати ніяк. Можу тільки так, що нам об этом нічого не известно. Нетривалим було й засідання щодо обрання захисту Миколі Копійці. Прокуратура, яка минулого разу просила закрити його на 60 днів. Однак розгляд так і не почали. Не з'явився один з адвокатів. Це дозволило захисту заявити клопотання про перенесення засідання. Є клопотання про перенесення судового засідання. У зв'язку з тим, що судове засідання призначалося спонтанно, було призначено на сьогодні на 13 годину. Я прибув, і захисник Молотков прибули до судового засідання. Але у Молоткова на 15 годину було призначено відкладні слідчі дії за ухвалою слідчого судді. За словами Володимира Тимошина, розгляд справи за відсутності одного з адвокатів – це порушення права Миколи Копійки на захист. Прокурор спробувала клопотання опротестувати і назвала причини, чому переносити засідання не можна. З поведінки підозрюваного та інших фігурантів даного кримінального провадження вбачається, що вони на даний час вживають заходи для уникнення кримінальної відповідальності та для переховування від органів досудового розслідування. Про це, зокрема, свідчить той факт, що підозрюваний Копійка Микола Ігорович ще 18 січня під час розгляду клопотання йому стало погано, у зв'язку з чим було викликано швидку медичну допомогу, яка поставила йому діагноз панкреатит. Вже є інформація, що він лягає на стаціонарне лікування до психіатричного закладу. Однак суддя Зінаїда Сухаревич ухвалила рішення про перенесення засідання. Його призначено на ранок 24 січня. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. А голову Вознесенської районної державної адміністрації Наталію Баланюк президент України Петро Порошенко звільнив з посади. Відповідне розпорядження опубліковане на офіційному сайті президента. У наказі зазначається, що очільницю району звільнили у зв'язку із скасуванням допуску до державної таємниці. І до інших подій. Миколаївська поліція розшукує чоловіка, який здійснив розбійний напад на фінансову установу на проспекті Миру та намагався пограбувати ювелірну крамницю на вулиці Космонавтів. Погрожуючи продавцю предметом, схожим на пістолет, чоловік увірвався до крамниці та вимагав віддати дорогоцінні вироби. Коли до зали зайшов ювелір, грабіжник відразу втік. За півгодини той самий чоловік забіг до фінансового закладу на проспекті Миру та скоїв розбійний напад, забравши з каси 3 тисячі гривень. Прикмети зловмисника – віком до 30 років, середньої статури, невисокого зросту, з бородою та вусами, може носити окуляри. Поліція Миколаївської області звертається до всіх миколаївців з проханням повідомляти будь-яку інформацію про цього чоловіка, фото якого ми додаємо, і не намагатися самостійно його затримати, тому що зловмисник може бути озброєний. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.